Перебування собак у притулку громадської організації «Товариство захисту тварин» під загрозою. Нещодавно представники міської влади завітали до центру перетримки з комісією. Документів на землю громадської організації немає, тож перебувають вони там незаконно. Кому належить ця ділянка, то чому волонтери не хочуть переїхати на вже виділену територію, розбиралася Ангеліна Олійник. Цей притулок на Герасима Кондратєва облаштувала громадська організація «Центр захисту тварин». Це місце вони зайняли ще декілька років тому. Проте ніяких прав на цю землю в громадської організації немає. Ця територія належить державному навчальному закладу центру зайнятості. Законні власники не можуть користуватися цією землею з 2011 року. Крім того, щомісяця вони сплачують більше 6 тисяч гривень земельного податку. Тоді ж як громадська організація не платить нічого. Ми планували збудувати гуртожиток 9-поверховий, майстерні, лабораторії і адміністративний корпус. А також планували збудувати єдину і плануємо в Східній Європі навчально-виставковий центр по зварюванню пластмас. Директор центру надсилав представникам громадської організації листи зі зверненнями та жодної відповіді не отримав. Якщо волонтери не звільнять територію, то в державному навчальному закладі центру зайнятості подаватимуть до суду. Представники громадської організації знають, що територія їм не належить. Але покидати її не збираються. Принаймні, поки не знайдуть інше місце. Мы не захватили эту территорию. Если кто-то пытается что-то рассказать, нам предъявили, там, что вы захватили, самозахват территорию. Мы не захватывали. Мы пришли тогда, когда здесь еще не было никого. Цими тваринами опікуються волонтери. Чотирилапі виживають за рахунок благодійних коштів, які небайдужі перераховують на банківські картки. Нещодавно міська влада запропонувала перевести тварин на територію Римського Корсакова, яку виділили під притулок. Тоді всі собаки були під опікою комунального підприємства «Центр догляду за тваринами». І збирати благодійні внески волонтерам не довелося б. Представники громадської організації відмовилися та наполягають, аби під їх притулок виділили землю на вулиці Харківській, що у центрі міста. На Римского-Корского территории выделено КП. КП не видит с нами сотрудничества. Как мы можем находиться на их территории? Объясните мне. Директор комунального підприємства «Центр догляду за тваринами» не проти громадської організації. Проте для такого сусідства повинні бути юридичні підстави та рішення депутатів міської ради. Якщо земельну ділянку площею більше 1 гектара ділити з орендарями, то платити за неї також потрібно разом. Комунальне підприємство вже заплатило 42 тисячі гривень податку на землю. Тут є вода та електроенергія, за яку також потрібно платити. На мої пропозиції і звернення до громадської організації, до сьогоднішнього дня вони не погодилися. Я так розумію, їх не встраюють ці умови. Вони хотілись би знаходитись на території, нікому нічого не сплачувати і бути ніким не контрольовані. Від сміття територію вже очистили і планують облаштовувати далі. На цій неділі планується начальна перша стадія ограждення первого участка и постройку вольеров для передержки бездомных собачек. На территории сейчас находится заведена электроэнергия. Вот у нас за спиной на территории есть заведена вода. Якщо собак передадуть під опіку комунального закладу, то всі небайдужі зможуть їх відвідувати. Ангеліна Олійник та команда СТС.